В Німеччині не проти вводити війська, але є нюанс. А в Вашингтоні кажуть, росіяни – це продавці гною. Ось так. Про це не тільки будемо говорити упродовж найближчої години. Моє ім'я Ірина Узлова. Це прямий ефір 24 каналу. І за буквально 17 хвилин тут з'явиться Борис Тізенгаузен, політтехнолог. Все те, що розповім зараз я, буде пояснювати він. Масований обстріл України в Румунії виявили уламки безпілотника ворожого окупаційного. За інформацією видання Sky News, місцеві жителі 29 березня нібито чули дивні звуки. Вони ж оприлюднили відеозаписи, на яких видно, як дрон падає з неба. Наразі Міноборони країни розпочало розслідування інциденту. На фермі у Румунії, котра знаходиться поблизу кордону з Україною, знайшли фрагменти безпілотного літального апарату. Пише Sky News, посилається на румунське міністерство оборони. За інформацією відомства, відповідна ферма розташована неподалік від річки Дунай, яка розділяє Україну та Румунію на південно-західному краю України. Крім того, у місцевих ЗМІ уточнили, що для проведення розслідування на території острову Велика Браїла було направлено декілька армійських пошукових груп. Місцеві жителі нібито чули дивні звуки. Вони ж оприлюднили відеозаписи, на яких видно, як дрон падає з неба. Увечері 28 березня було виявлено фрагменти, які, судячи з усього, належали повітряному пристрою, що впав на фермерську землю на Великому Браїловському острові. Йдеться у Міністерстві оборони. Наразі оборонне румунське відомство та структури системи національної безпеки і громадського порядку проводять розслідування інциденту відповідно до спеціальних оперативних процедур. Перед масованою атакою росіяни проводили дуже потужну аеророзвідку. Це вже по нашій території, по нашому повітряному простору. Ми подивимося, як буде реагувати Румунія. Звісно, а підозрюю, що фактично ніяк, крім занепокоєння розслідування, бо це далеко не перший раз, коли уламки безпілотника з'являються на їхній території, коли залітають туди невідомі дрони. Польща, яка 39 секунд стерпіла ракети, як ми знаємо, російську, яка залетіла, бо кажуть, ну то 39 секунд, що тут, в принципі, не час, так? Але алгоритм напрацьовуватимуть країни НАТО, що робити із ворожими російськими повітряними цілями, які порушують їхній повітряний простір. Будемо за цим пильно стежити і за рішучістю наших західних партнерів. Керівниця Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк прокоментувала чергову сьогоднішню комбіновану ракетно-шахедну атаку ворога, яка відбулася в ніч і під ранок. Просто цілу ніч по деяких регіонах 7 годин безперервно тривала повітряна тривога. І відбулася на територію нашої країни, наші мирні міста і об'єкти енергетичної інфраструктури. Гуменюк повідомила, що перед масованою атакою РФ на енергетичну інфраструктуру України в п'ятницю 29 березня ворог проводив дуже потужну аеророзвідку цього разу. За її словами, росіяни використали для розвідки близько 140 безпілотників лише на півдні. Вона також наголосила на необхідності більшої кількості засобів РЕП, оскільки тоді противнику буде важче наводитися і проводити масовані атаки. Крім того, за словами Гуменюк, росіяни самі високо оцінюють використання українськими бійцями РЕП на півдні. Зокрема, відповідні повідомлення вони поширюють у своїх телеграм-каналах, заявляючи, що саме через роботу РЕП важче уразити необхідні їм цілі. Масований удар по енергосистемі України відбувся цієї ночі, в ніч на 29 березня. Росія фактично розпочала цей виток посиленого терору з 20-х чисел 20-го в ніч на 21 березня. Цієї ночі Росія запустила 99 шахедів та ракет. ППО збила 84 цілі. Дякуємо нашим славним повітряним силам Збройних сил України. Втім, пошкодження зазнали ТЕС і ГЕС українські. В ніч проти п'ятниці 29 березня країна-агресор Росія здійснила чергову нову масовану атаку на енергетичні об'єкти України. Є пошкодження інфраструктури у різних областях. В Київській області працювали сили ППО, є збиті цілі. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Жертв та постраждалих від атаки немає, кажуть адміністрації. Франківщина теж була під вогнем і атакою ворога. Терористи били по об'єктах критичної інфраструктури, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Російська ракета влучила і в об'єкт енергосистеми у Черкаській області, повідомляють в Черкаській обласній військовій адміністрації. Сили ППО знищили 84 повітряних цілі на загал, це 58 шахедів та 26 ракет. Деталі збиття успішної роботи наших сил ППО розповів командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Усього ж Росія застосувала проти України 99 засобів повітряного нападу, 60 ударних безпілотників типу «Шахед», 3 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал», 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 9 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К», 21 крилату ракету Х-101, Х-3 «П'ятірки».
Окупанти атакували 3 теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків, заявили у ДТЕК, за що ми дякуємо нашим енергетикам. Над Дніпропетровською областю ППО знищило 24 дрони та ракети. В обласній військовій адміністрації уточнили ось такі дані, що над Дніпропетровщиною ППО збила 10 безпілотників, над безпосередньо Дніпром 4 ракети, пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. На одному з них постраждав чоловік, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кам'янському районі, де Російська Федерація поцілила у дачний кооператив, ще 5 поранених, серед них 5-річна дівчинка. Російські окупанти атакували Чернівецьку область, повідомив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. За його словами, під час повітряної тривоги силами ППО збито на території області ворожі ракети, жертв немає. Внаслідок масованої атаки на енергосистему пошкоджені ГЕС та ТЕС у центрі та на заході країни, звітує Укренерго. Зокрема, в Дніпропетровській області застосовувалися аварійні відключення світла, в Харківській графіки погодинних відключень працюють, додали в компанії. Міністр енергетики Герман Галущенко уточнив, країна-агресор атакувала об'єкти у Дніпропетровській, Полтавській і Черкаській областях.